Санаторно-курортне лікування, навчання, право на отримання допомоги по догляду за дитиною з інвалідністю, механізми отримання пільг для особи з особливими потребами. Ці та інші питання виникають у батьків, що доглядають за дітьми з інвалідністю. Найбільша проблема – брак інформації, що передбачено законодавством для людей з особливими потребами. Не кожна дитина має можливість навчатися, якщо це стосується конституційних прав самої дитини. Власне, є самі нюанси по стану здоров'я дитини, а крім того, наші школи не адаптовані для тої інклюзії, про яку дуже багато говориться і по телебаченню, і в різних засобах масової інформації. Інклюзія зараз не відповідає, тому що немає підготовлених фахівців. І, власне, абсолютно кожна школа в Тернополі і кожен вуз не має пристосувань для того, щоб навчалася людина, все-таки людина, яка має право, як і інші люди, на навчання. Я не є спеціаліст в даній сфері, я звичайна мама, яка зараз перебуває по догляді за дитиною хворою. І я розумію, наскільки це важко отримати цю інформацію. І коли я йду, там, скажімо, до лікаря, там, до інших представників, не всі розуміють, не всі можуть допомогти. От, власне, от з тим я стикаюся дуже часто. Десь починаючи з першого року життя мого сина, в мене тяжка дитинка, вона лежача, я розумію, що мені і це потрібно знати, і друге, і третє. От немає якоїсь такої інформації, де б можна було отримати чітку відповідь. Щоб з'ясувати усі правові аспекти та дізнатись, як добиватись гарантованих Конституцією пільг для дітей з інвалідністю, батьки особливих дітей запросили до діалогу члена громадської організації «Ліга соціальних працівників міста Києва» Ларису Татарінову. Вона відповідала на питання, що стосується прав дітей з інвалідністю. Законодавство з 2010 року змінилося докорінно з прийняттям Конвенції про права осіб з інвалідністю, і Україна її прийняла. От. Це держава гарантує виконання усіх прав, але батьки, по-перше, не знають ці права, по-друге, навіть якщо вони порушуються, то вони не знають, як їх відстоювати. От. І соціальна служба, саме соціальна служба цим займається. Ну, місто Києва, маю надію, в інших містах, але батьки мають бути обізнані в цьому. Лариса Татарінова впродовж 3 років проводить семінари у різних містах України. Каже, права дітей з інвалідністю легше відстоювати гуртом, тому рекомендує батькам об'єднуватися. Жінка планує у Тернополі зробити такі зустрічі традиційними. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті, ТТБ.